Водій вантажівки збив на смерть жінку і зник з місця пригоди. Позашляховики, тепловізор, теплий одяг та спальники – нову партію допомоги відправляють на Схід. Ще один буковинець загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Вітаю вас на П'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. В зоні проведення антитерористичної операції загинув ще один буковинець – Сергій Побережник, рядовий 24-ї окремої механізованої бригади. Сергій Побережник народився 1982 року в Хотині, навчався у місцевій гімназії. Закінчив юридичний факультет Чернівецького національного університету. Працював на Чернівецькій митниці. За інформацією заступника обласного військового комісара, хлопець загинув від вибуху міни. Привезуть тіло Сергія 16 жовтня в Хотин, де найімовірніше і поховають. Два позашляховики, тепловізор, теплий одяг та спальники. Чернівецькі волонтери відправляють військовим на схід України нову партію допомоги. Декілька днів тому в зону ОТО з Буковини передали пічки для опалення, але потрібно ще чимало – куртки, термобілизна та матраци. Два позашляховики придбали чернівецькі волонтери за гроші буковинців. Ці автомобілі вже завтра передадуть військовим, які зараз перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Один подарують Національній гвардії, інший – Міністерству оборони України. Але, обіцяють благодійники, вони точно попадуть в руки чернівецьким хлопцям. Придбали представники Координаційного центру допомоги українському війську ще й тепловізор, який відразу віддали учаснику АТО, який зараз у відпустці і вже через декілька днів забере пристрій з собою на схід країни. Хай Бог вас береже, але хай ця річ вам допоможе у вашій нелегкій і дуже потрібній для нас всіх справі. Нещодавно наші волонтери відвозили чергову партію допомоги в Донецьку область. Везли пічки, які виготовили кісманські підприємці, медикаменти, які збирали всі аптеки краю, та теплий одяг, який зараз дуже потрібний військовим. Це були продукти, також була термобілизна. Також були медикаменти зібрані і гуманітарна допомога з Німеччини, яку передали нам німецькі колеги-волонтери. Також був їм доправлений тепловізор. Хочу сказати, що бойовий дух хлопців надзвичайно високий. Хлопці проживають в таких умовах, що інші, можливо, їм не могли б витримати. Вони зараз захищають Донецький аеропорт поряд з іншими бригадами. Але потрібно нашим хлопцям ще багато, кажуть волонтери. Вони зараз мають заявку прохання на 300 надувних матраців, спальники, теплі куртки. Але, кажуть, є ще люди, які готові допомагати безкорисливо та щиро. Хочу подякувати перш за все чернівецьким бабусям, які наплели теплих носків. І дуже приємно було, коли цілий оберемок цих носків ми забрали, і завтра, післязавтра вони поїдуть нашим хлопцям. І в кожну пару носків була щира людина записочка з побажанням. Нагадаємо, Координаційний центр допомоги українському війську знаходиться в приміщенні Чернівецької облдержадміністрації, кабінет 332. Павло Попеску, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Понад 3 мільйони гривень з місцевих бюджетів – такі компенсації отримали на Буковині учасники АТО та родини загиблих бійців. Про це повідомив керівник обласного департаменту соціального захисту. Мовляв, окрім виплати з державного бюджету та з Міністерства оборони, також було вирішено підтримати учасників АТО і на місцевому рівні. Приміром, пораненим з обласного бюджету виділяли від 1 до 5 тисяч гривень. Це десь 800 родин отримали допомогу в розмірі в загальному 3 мільйони 180 тисяч. Це учасники антитерористичної операції, сім'ї загиблих, поранені і сім'ї мобілізованих. Водій вантажівки збив на смерть буковинку і зник з місця пригоди. Випадок трапився у Чернівцях на вулиці Маршала Рибалки. Жінка мешкала неподалік місця пригоди. Самого ранку вона йшла до своєї матері, аби їй допомогти. Хороша жінка. Ми не знаємо, як вона попала в таку аварію. Вона ж така передбачена, вона дуже повільна. А тут таке сталося. Галина Васильівна, як і інші сусіди загиблої, не можуть прийти до тями. Жінка мешкала неподалік місця аварії. Її дочка, як тільки дізналась сумну звістку, приїхала, проте не могла наважитись підійти до матері.
Це рано було, десь біля 8 години, трошки раніше. А відомо, це велика, маленька машина? Велика машина, кажуть. Там є свідок, КАМАЗ. Проте не лише водія, котрий так вчинив, винять знайомі загиблої. Кажуть, що такий випадок можна було передбачити, адже біля дороги немає тротуару. Тож щодня людям доводиться йти проїжджою частиною, ризикуючи життям. На ті вузькі стійко руху. Двохсторонні движення, тротуарів нема. Дуже вузька дорога. Я думаю, що якби вони кинули сили туди на Нахім, туди на Маковея, могли зробити туди в'їзну дорогу. Не тут, де так густо населення, і люди не мають куди ходити. Вже за годину працівники ДАІ міста Чернівці знайшли підозрюваного в ДТП. Водій зеленого КАМАЗу шоком пояснив те, що не надав жінці жодної допомоги та втік з місця пригоди. Буду проводитись досудове слідство. Таке покарання передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Обов'язково затримується особа. Натомість мешканці вулиці Маршала Рибалки, котрі раніше боялися ходити цією вулицею, розповідають, що з острахом очікують на зиму, адже тоді аварій більше. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Чернівецькі психіатри б'ють на сполох. Від самого початку проведення антитерористичної операції медики на волонтерських засадах надавали допомогу бійцям, які повернулись з війни. Кажуть, нині існує велика проблема. Атовцям після пережитого необхідна фахова допомога психологів та психіатрів і тривала реабілітація. Підтримки потребують і їхні родини. Чоловіка Олени Корабліної, добровольця АТО, кілька тижнів тому побила група молодиків. Жінка чекає на завершення розслідування та покарання винних, але чи не найбільше її наразі турбує психічний стан чоловіка після повернення з війни. Він перейшов з повреждженої психіки, тому що 8 днів я тут з ума сходила, і вони 8 днів були під прямими обстрілами. Неврологія тут безсильна, нам потрібна спеціалізована допомога психіатрів і психологів. Путь ні одного дня, ні місяця, ніяк. Лечащий врач психіатрическая лечебница сказала, что к месяцам, к 4 отойдут его страхи и начнет возвращаться память, потому что на пережитом у него пошло отторжение части памяти, то есть не узнавая знакомых и прочее. Чернівецькі психіатри можуть розповісти нині чимало схожих історій. Медики психіатричної лікарні на волонтерських засадах ще з весни надавали допомогу пораненим атовцям у військовому шпиталі. Згодом почали їх шпиталізувати та лікувати безпосередньо у клініці. Таким чином із серпня пролікували 102 військових, кожен провів тут по 20 днів. Це надто мало для реабілітації, кажуть лікарі. І сьогодні ми маємо просто гострі стани. Через пару років, повірте мені, буде набагато гірше. Тому створення подібних центрів, ми з свого боку, я вам кажу відверто, ми готові потенційно. У нас є приміщення, і ми розуміємо, що ми від цієї проблеми нікуди не відійдемо. Вони потребують тривалої реабілітації, не стільки медикаментозного впливу на людину, коригування його поведінки або емоцій, бо вони навіть розлад адаптації з переважним порушенням емоцій та поведінки, такий діагноз ми виставляємо. Створити центр медико-психологічної реабілітації пропонують на базі психіатричної лікарні. Тутешні лікарі вже розробили методики та готові допомогти атовцям. Така реабілітація може тривати до 2 місяців. В центрі ми би планували, звичайно, роботу комплексну, роботу командну. Залучається лікар-психіатр, залучається лікар-медичний психолог або просто лікар, просто психолог, залучається реабілітолог, соціальний працівник. От треба працювати із членами їх родин, треба іноді працювати з людьми, які безпосередньо з ними працювали до того, як вони стали військовими. Щоб організувати роботу центру та відокремити атовців від інших пацієнтів, лікарні бракує лише меблів. І з цим і звернулись по допомогу до усіх небайдужих. Громадські активісти вже долучились до роботи. Ще вони збирають кошти і закуповують для лікування атовців медикаменти. Синдром психологічної війни, так називаємо, який був і в афганців наших, вони ще до сьогоднішнього дня аукуються. Не бути байдужим, приєднуватись, тому що це все-таки це для наших хлопців, це для наших сусідів, родичів. Нині в психіатричній клініці лікується 58 військових АТО. Термін їхнього лікування приблизно 3 тижні. На медикаменти щодня необхідно щонайменше 200 гривень. Усі витрати лікарня бере на себе. З огляду на це, від допомоги усіх небайдужих тут не відмовляються. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Забудовою на мікрорайоні, що на проспекті Незалежності, вже зайнялась прокуратура. Нагадаємо, підприємець звів павільйон в рази більше, ніж зазначено в офіційних документах. Притягнути до дисциплінарної відповідальності працівників департаменту містобудівного комплексу міськради і знести павільйон – вимога прокуратури Чернівців після перевірки. Підприємець мав всі документи для того, аби встановити ту споруду, проте в 4 рази меншу, ніж її збудували, а саме 28 квадратних метрів. Прокуратура міста провела перевірку в департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин Чернівецької міської ради, адже саме його працівники надавали дозвільні документи на встановлення цього павільйону. Вони виявили порушення вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності. За результатами перевірки прокуратурою внесено подання в Чернівецьку міську раду з такими вимогами. Перше – це скасування дозвільних документів на встановлення цього павільйону. Друге – це демонтаж цього павільйону. І третє – це притягнення до дисциплінарної відповідальності осіб департаменту, службових осіб департаменту, які допустили вказані порушення. На сьогоднішній день подання не розглянуто, воно розглядається Чернівецькою міською радою. Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Бережімо себе та Україну!